Протягом року Василь Верещагін мандрував Палестиною, де створив палестинську серію. Саме цей факт надихнув сучасних ізраїльських художників створити свою колекцію, яку вони і передали Миколаївському обласному художньому музею імені Василя Верещагіна до 175-річчя митця. Музей імені Василя Верещагіна з Ізраїльською спілкою професійних художників співпрацює з 2013 року. Тоді до музею передали першу роботу. У 2013 році я передала на прохання художника, який народився в Харкові, який навчався в Одеському художньому училищі імені Грекова, Віктора Бриндича. Ця робота тут присутня, в гостях у Ребе називається. Протягом 5 років до фондів музею передали ще 6 робіт ізраїльських художників. Серед них – триптих Аркадія Острицького, присвячений Василю Верещагіну. Художник працював над ним понад рік. Він показав Верещагіна як такого художника, який належить всьому світу, не тільки нам. І він на фоні Самарканда, на фоні Жовтого моря, де він загинув разом з адміралом Макаровим, на фоні броненосця Петропавлівськ. Він намагався показати Верещагіна як світову постать в художній культурі, і у нього це вийшло. Верещагіна як мірову фігуру в художній культурі, і у нього, по-моєму, це вийшло. Сьогодні Галина Подольська передала музею 24 роботи, які разом з тими, що подарували раніше, склали експозицію «Земля Ізраїлю» і Василь Верещагін. Всі вони на стінах холу закладу та займають частину зали на другому поверсі. Марія Савицька, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.